19 липня розпочалася активна фаза вступної кампанії 2024 до Одеського національного медичного університету. Налагоджено ефективну роботу приймальної комісії, яка знаходиться за адресою вулиця Ульївська, 13. Тут вступники отримують всю необхідну підтримку та консультації. Як подати заяви та документи на спеціальності 222 – медицина, 221 – стоматологія, 226 – фармація, промислова фармація, 073 – менеджмент, 053 – психологія. Хочу зазначити і повідомити вступникам, що закінчення подання заяв буде о 18 годині 31 липня. До 5 серпня ми чекаємо на надання рекомендацій про зарахування на місця за кошти державного замовлення. Всі вступники, які будуть рекомендовані на місця державним замовленням, повинні виконати вимоги до зарахування, тобто надати до приймальної комісії документи, які зазначені в правилах прийому. Останній строк подання виконання вимог до зарахування – це 18 година 8 серпня. І 10 серпня буде виданий наказ ректором про зарахування за державні кошти. 14 серпня буде виданий наказ про зарахування за кошти фізичних та юридичних осіб. На сьогоднішній день, на початок, хочу повідомити, що єдина державна база освітян працює дуже добре. Подають заяви. Сподіваємось на достатньо велику кількість заяв на цій вступній кампанії. Подача заяв відбувається через електронний вступ. Але якщо у абітурієнтів є будь-які питання, вони можуть звернутися до приймальної комісії. Для тих вступників, які потребують допомоги у подачі електронної заяви або створенні особового електронного кабінету, обладнано кабінет вступника. Хочу отримати якісну освіту. І в цей важкий час допомагати людям. Мені стало цікаво займатися медициною у 9 класі, тому що це цікаво. Цікаво допомагати людям, цікаво знати про людину, дізнаватися нове. Це складно, але цікаво. Я складала мультипредметний тест, склала середній бал 159 балів, не дуже високий, але хвилювалися, тривоги, ну, таке життя зараз. Я навчалася в Одеському медичному коледжі обласному, нашому базовому, на спеціальності 221 стоматологія, на освітньо-професійній програмі зубний технік. І зараз я вирішила поступати вже до університету, також на стоматологію, щоб вже бути повноцінним спеціалістом. Батьки, так, вони, звісно, ну, не дуже були раді, що я поступаю саме на стоматологію, але я така, ну, це ж моє життя, тому хочу, поступаю. Я набрала 153 бали і хвилювалася, щоб я змогла сюди вступити, тому що прохідний 150, але все добре, все вдалося. Було дуже цікаво би зайти до університету вже, побачити, як там вже, якось хочеться вже 1 вересня, щоб подивитися, як у вас тут все. Одеський національний медичний університет – потужний навчальний заклад, член Міжнародної та Європейської асоціації університетів, лідер формування медичної освіти в Україні. За роки існування тут склалися і продовжують успішно діяти відомі науково-педагогічні школи, що принесли університету світову славу і продовжувачами яких сьогодні є провідні вчені. Це майже 700 кандидатів наук та професорів. Університет відкриває широкі можливості для своїх випускників, які вирішили пов'язати своє життя з науковою діяльністю. Для себе я обрала шлях саме наукової складової. Наш університет відкриває можливість розвиватися як молодому науковцю, так і професіоналу своєї справи, в лікарській справі. В нашому університеті є можливість проходити стажування та їздити за кордон в відомі вузи, відомі медичні вузи світу. Наприклад, в минулому році наші студенти відвідували університети в Англії. В нашому університеті діють близько 40 наукових кружків на кожній із кафедр, де кожен може спробувати свої можливості та використати свій потенціал наповну. Також в нашому університеті є лабораторія, аналогів якої немає по Україні, де молоді науковці та студенти, які пишуть, наприклад, певні наукові роботи, як тезиси, вони можуть проводити свої дослідження. Я, як аспірант цього університету, буду проводити свої дослідження саме на базі нашої лабораторії.
Третій рік поспіль вступна кампанія проходить важкі часи війни, але якісна освіта – запорука успіху. Найголовніше – врятовані життя та своєчасна висококваліфікована допомога. Одеський національний медичний університет чекає на поповнення медичної родини. З усіх питань звертайтеся за телефоном 048 723 35 67 та за електронною поштою.